парку. Їх щороку прискіпливо перевіряють на придатність, аби уникнути нещасть у сезон відпочинку. Цього разу, як і завжди, без недоліків не обійшлось. Проведені необхідні профілактичні роботи перед початком кожного сезону, ремонтні роботи, в частності, більше всього по цьому атракціону, який знаходиться ззаді нас, атракціон «Віхар». Тут були визначені дефекти утоніння металу в верхньому положенні плечиків, на яких підвішені ланцюги посадочних місць. Силами ремонтної служби парка проведені ремонтні роботи. На сьогоднішній день можна сказати, що все знаходиться в задовільному стані. Решта паркових атракціонів теж не викликають занепокоєння експертів, але за технічним літочисленням більшість вже давно пенсіонери. У нас на сьогоднішній день визначено атракціоном підвищеної небезпеки 10 років, атракціоном дитячим 8 років. Приблизно, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день колесо огляду у нас 26 років, оцей атракціон 25 років, а наш довгожитель – російська карусель 65 років. Власником поважних за віком каруселей є комунальне підприємство «Зеленбуд». Йому належить 14 із 25 працюючих у парку. Керівництво запевняє, і самі хотіли б замінити їх новими. Та бракує коштів. Один якісний атракціон коштує від 100 тисяч доларів. Таких коштів підприємство не має та робить усе можливе, аби підтримувати в робочому стані існуючі конструкції. І за їхню безпеку ручається. Старі атракціони, вони з таким запасом прочності, тому що в ті часи робилося все по ГОСТах, а ГОСТи допускали двойну чи тройну норму експлуатації. І сьогодні, якщо подивитися на ті китайські атракціони, які приходять з-за кордону до нас, то вони менш надійні, ніж сьогодні ті атракціони, які працюють у нас в парку. Вони з величезним запасом прочності, і я вам скажу відверто, що вони... Ще переживуть ті, які хтось хоче придбати за границю. Перевірка конструкції триватиме ще тиждень. За цей час всі 25 атракціонів пройдуть ретельне тестування металу ультразвуком та випробування на міцність мішками з піском. Після попередніх обстежень жодну карусель не закривають, адже суттєвих недоліків експерти не знайшли. А незначні неполадки швидко виправляють. Тож любителі веселого відпочинку вже з 1 травня зможуть отримати дозу довгоочікуваного адреналіну на улюблених атракціонах. До того часу працюватимуть лише дитячі розваги.